Зміни доповнені, будь ласка. 2 мільйони гривень. Таку суму попросили луцькі муніципали на програму впорядкування МАФів та тимчасових споруд у місті. Цей проект вже розглядали на попередньому виконкомі 2 тижні тому. І тоді в посадовців виникло чимало запитань. Наприклад, скільки муніципальна варта заробляє на демонтажах? В середньому вага гаража 3 на 5, 3,5 тонни. Якщо ви візьмете калькулятор і порахуєте, плюс-мінус виходить 40-45 мільйонів гривень. Ви почули цифру, да? Ці кошти, хоча половина, десятина цих коштів потрапила в міський бюджет. Тоді отримали не всі відповіді, тож вирішили заслухати це питання на наступному виконкомі. Вже цього разу такого активного обговорення не було. Чи є необхідність доповідати? Немає необхідності. Члени виконкому майже одноголосно, це 10 голосів із 11, підтримали програму. За 10. Рішення прийнято. Згідно з документом, 2 мільйони гривень муніципали повинні витратити на демонтажі протягом 2020 року. З них 1 700 000 просять на сам демонтаж, на зберігання демонтованих конструкцій – ще 200 000 і на відновлення благоустрою – ще 100 000 гривень.